Morning. The topic of our lesson is entertainment on vacation. Розваги на канікулах. Ми продовжуємо вивчати неправильні дієслова irregular verbs. Write – wrote – писав. Blow – blew – дув. Bring – brought – приніс. Buy – bought – купив. Take – took – взяв. Make – made – зробив. Порівняємо переклад речень з цими дієсловами в теперішньому часі – present simple і в минулому часі – past simple. I write letters to my cousin every Sunday. Я пишу листи моїй двоюрідній сестрі кожної неділі. Yesterday she wrote a letter to me. Вчора вона написала листа мені. Winds often blow in February. Вітер часто дує в лютому. We blew up a lot of balloons for our party. Ми надули багато шариків для нашої вечірки. My sister brings flowers to my mom every week. Моя сестра приносить квіти моїй мамі кожного тижня. I brought new books from our school library. Я приніс нові книги з нашої шкільної бібліотеки. We buy fresh fruit at the market every Saturday. Ми купуємо свіжі фрукти на базарі кожної суботи. 2 days ago my mother bought me a new suit. 2 дні тому моя мама купила мені новий костюм. I take 3 books to school every day. Я беру 3 книги в школу щодня. When I traveled last summer, I took my favorite book with me to read. Коли я подорожував минулого літа, я взяв з собою улюблену книгу читати. We make interesting things in our handicraft club. Ми робимо цікаві речі в нашому гуртку прикладного мистецтва. Yesterday we made a paper doll's house. Вчора ми зробили паперовий ляльковий будинок. Щоб закріпити дієслова, які були дані в цьому уроці, склади речення про те, що ти робив по будням, вживаючи дієслова цього уроку в past simple. Як легше запам'ятати нові дієслова? Давайте порівняємо дієслова brought і bought. Вимовляються, як і пишуться, майже однаково. Порівняємо тепер blue. За вимовою нагадує він відомий всім синій кольор blue. Слова wrote і made порівняно з теперішнім часом змінилися лише одна літера. В цій таблиці показано, як поводять себе нові дієслова у всіх типах речень. Стверджувальні речення. I wrote – я написав. Заперечне. He didn't write – він не написав. Did she write – він написав. I blew – я надув. He didn't blow – він не надув. Did she blow – вона надула. I made – я зробив. He didn't make – він не зробив. Did she make – вона зробила. I took – я взяв. He didn't take – він не взяв. Did she take – вона взяла. I bought – я купив. He didn't buy – він не купив. Did she buy – вона купила. I brought – я приніс. He didn't bring. Він не приніс. Did she bring? Вона принесла. В цьому завданні я пропоную вам дописати пропущені форми дієслів теперішнього часу present simple або минулого past simple. В цьому завданні необхідно знайти дієслова цього уроку в минулому часі past simple.
Page 108. Lessons 13 and 14. Task 3. Look, then listen and say. Nick invited us to come at 3 p.m. Let's make a birthday cake for him. Did you bring all the things for the cake? I bought some butter, some chocolate and eggs from the shop. I brought some jam. Did you bring some flour? Sorry, Kate. You didn't ask for it. Nick invited us to come at 3 p.m. Did you bring all the things for the cake? I bought some butter, some chocolate and eggs from the shop. I brought some jam. Did you bring some flour? You didn't ask for it. Make up questions. Утвори питання з поданих слів. And now, here is your homework. Make up questions. Use these words. What, sure, where, де, when, коли, why, чому, how, як. Example, приклад. What did you write? Що ти написав? The lesson is over. Goodbye.